Привіт! Коли до легенди ще далеко, програєш 2 бої з 3, а може і 7 підряд, виправити це положення зможе тільки 2 речі – молитва і підкрутка. Все інше – танки імби, дорогі розхідники, голдові снаряди з великим пробиттям – не допоможуть. А якщо атеїст, то тільки підкрутка. Зараз 10 секунд вайба з натиску і продовжимо. Все конченое, блин. Кевік він дебіл, він щас здохне десь поїде, буде стоять, блядь. Підкрутка існує, але є нюанс. Буду використовувати свій досвід для прикладу. Для тих, хто не дивився попереднє відео, там де була кваліфікація, в мене старт з 800 балів. Баланс кваліфікації неточний, привів дані в таблиці. Баланс після кваліфікації відрізняється, тому зараз 909 балів на старт 3-го дня. Перемог 47%, але звідки взялися 109 балів плюсу? На прикладі 1-3 дня я покажу і відкрутку, і підкрутку, і таблицю в кінці. А ще покажу, що ховається за красивими текстами від Wargaming. Перший бій – Енськ. Ще багато бронзи і тих, хто проходить кваліфікацію, а вони ще темні конячки. Можуть бути як сильними гравцями, так і не дуже. Тому, в принципі, баланс на початку натиску і всередині буде сильно відрізнятися. Що пишуть на сайті World of Tanks? Про підбір гравців. Балансувальник бере до уваги позицію кожного гравця в рейтинговій системі та дбає про те, щоб учасники бою мали загалом однаковий рейтинг. Він збиратиме команди рівних за майстерністю гравців, спираючись на дивізіони ранг. У підсумку гравці зійдуться в напружених баталіях на рівні, щоб з'ясувати, хто візьме гору. Тоді чому бронза грає з золотом? Існує обмеження по рангах. Щоб уникнути занадто великої різниці в майстерності, командири з різницею в 10 і більше дивізіонів не можуть потрапити в один бій. Тобто нема достатньо бронзи, дадуть і гравців зі срібла, і з золота теж будуть іноді потрапляти з вами в бій. Трохи коменту по бою. Погано, що ділимось. Взяти базу тут можна тільки випадково. Світяться двоє, ще один. Цих винесемо. А це вже проблема, їх 5. І СТРВ зайняла імбову позицію. Вже 6. Дупа. Якщо у вас у всіх практично низька швидкість, краще грати 7 та 8 лінії. З цієї сторони краще захищати та збивати базу. Якщо у супротивника сильне прикриття на G0, на пагорбі, тоді дійсно потрібно відтягуватися до міста. Місто краще грати на швидких танках. Іса віддали, але не безплатно, вони теж отримали. Є4 поки що не хоче з нами грати, не цей, то й що далі. В мене ще довантажуються снаряди, від'їхав, щоб не заважати друг другу. Все, криємо Хевіка. В них була можливість перевернути бій, коли ми перезаряджались, після того як Іс відмучився. Показую цей бій для того, щоб показати, що просто сильні гравці опинилися на нашому боці. Це привело мене швидко до срібла. Будемо добивати супротивників. Трохи кваплюсь, щоб він не заховався. Срібло є. По відчуттях дійти до срібла було нелегко, але й не важко. А далі почалось. Подивимось декілька прикладів. Трохи пришвидшу відео. We'll get
Бій з Хевіком цікавий, тому трохи за нього розповім. Ми сильно програємо по ХП. На мене хочуть напасти 3 танки. Я на перезаряджання. 3 танки на Б1 розібралися з одним їхнім. Конкерер відкочується. Наш дравець біля бази шотний. Думаю, щас його заберуть і все, я швидко закінчусь. А так хотілося ще пограти. 2 фолових дравиця і половинка. У мене в кормі. Шанси вижити дорівнюють 0. Перезаряджання закінчується. Ще один барабан повинен встигнути віддати. Забираю дравиця половинку, що залишилось в дальнього. Союзники доїхали. Вже поруч. Можливо, виживу. Я не вірю своїм очам. Ми перевернули бій. Фокусять мене. Ще б один барабан зарядити встигнути. Таран. Барабан зарядився. Постріл. Все. Тільки одну тичку встиг. А зараз зробіть ставку. Хто виграє цей бій? У нас шотний дравець і дравець половинка. Шотний хевік і половинка від БЗ-75. У них залишився фуловий конкерер. Пришвидшу. Перший пішов. Я відійшов від комп'ютера, тому не переключився на них. Другий пішов. Третій. І тут БЗ робить хід конем. Він повністю віддасть місцевість з артою. Все ж таки один постріл по ньому попали. Поразка. 4 проти 1. І поразка. Зараз ви побачите 40% перемог. Це що називається? Баланс? А чому не дисбаланс? Назвіть свій балансувальник дисбалансувальник. Я все ще в плюсі на 42 бали, але грати вже не хочеться. Все бісить. Потрібно зібратися. Продумати іншу виграшну стратегію і в бій. Хіммельсдорф. Пришвидше. Роз'їзд нормальний. Ще не знаю, прокляття знято чи ні. Залишусь тут. Треба розуміти, де противник. Може, хто проїде, постріляю. У них теж більшість грає другу-третю лінію. Три з 4 попали. Це гарний початок. Є100 у них розміняв свої ХП на можливість сховатися за хаткою. Правда, і наш Є50 вже шотний. Ще встигаю роздати один барабан. Забирають нашого Є50. У нас вже на 2 гармати менше. Знову зливаємо бій. Треба їхати ближче. А МХ-50Б стріляє з інвізу. Я не влучаю в базіка.
По ХП десь порівну, але ще загубили танк союзника. «50Б» виїхав забрати нашого М4, потрібно рятувати. Невже прокляття знято? До Е5 приїхало 2 танки. Йому габель. Чекаю зарядку. І цікаво, де Вазік? Вазік заїхав за хати. Є100. Як на долоні. Вже не втече. Нарешті перемога! В кінці 3-го дня зловив підкрутку і підняв свій ранг знову до срібла. Все ще 48% перемог, що підштовхує мене до висновку: відкрутка і підкрутка існують, це факт. Контролювати це неможливо. Коли всі, хто хоче, пройдуть кваліфікацію, алгоритм стане більш збалансовано збирати команди. На прикладі однієї з поразок я зробив таблицю, щоб зрозуміти, у кого команда краще. Дивлюся всіх гравців і беру для розрахунку їх рейтинг з рандому, вираховую середню. На 7,29% червона команда була краще по цифрах, ніж моя. А на кваліфікаційних відборах в мене була різниця в 12,76%. Думаю, що буває різниця і більше. Висновок. Коли у вас багато програшів підряд, треба трохи ще потерпіти, і, можливо, ви зловите хвилю підкрутки. Але дисбалансувальник вам це не гарантує. Щоб здобути вищий ранг, грайте гарно у всіх боях. Неважливо, програєте чи ні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо сподобалось. Коментарі читаю і відповідаю. До побачення!